мене взявся нежить. Хто мене зараз захищає? Все. Бажаю. Я готова. Відкривайте ширше невтомні сонні оченята. Час відпочивати з п'ятою колонкою. Тримайте розкішну підсумкову п'ятюню антидосягнень січня від видатних політичних лузерів сучасності. Can you high five some of these people? High five? Go ahead, high five. High five Reed Rappaport, everybody. There you go, he's our NFL media insider. І першим до п'ятірки зашкварників місяця вривається справжній динозавр великої, малої і містечкової політики. Леонід Кравчук. Перший президент незалежної України. Зірка 90-х. Ель Кравчук. Леоніде Макаровичу, добрий день. Я щасливий, що ми вже вкотре з вами зустрічаємося. Іменинник січня Леонід Кравчук через півроку роботи в тристоронній контактній групі на 88-му році життя, більшість якого він присвятив служінню Совку. В этом году исполнилось 64 года, как я у власти. Так от, сивочолий мудрець на схилі літ нарешті зрозумів, Росія – це, повне фуфло. Это говно. Это говно. Это говно. Говнище. Мінські угоди – фальшивка. Голова української делегації у ТКГ нарешті зрозумів, що Росія на перемовинах намагається обдурити Україну. Що вони говорять одне, а роблять інше. Що вони думають, що можна обдурити Україну. Oh, no. Oh, no. Я вражена. Той самий Кравчук, який переконував нас, що з Росією треба і можна домовлятися, що невідомо хто бомбив українців на Донбасі. Сказав хоч слово, що бомбили і Росія. Невже це один і той самий Кравчук? Зірка 90-х. Ель Кравчук. Срака мотика. Рака-байрака. Рака-мотика. Кінець світу є. Я просто молилась, я 2 дня не спала, не ела. Не верится даже, боженьки, не верится. Ще влітку Леонід Макарович ділився з ворожою пропагандисткою мріями про порозуміння з тими, хто загарбав Крим і розв'язав війну. Леонид Макарович, расскажите нам, пожалуйста, как будете доминировать за столом переговоров. Я буду делать все, чтобы мы слышали друг друга. Если надо усилия, чтобы услышали Украину, пошли навстречу друг другу и установили мир. Не может быть мир за счет одного или за счет интересов другого. Слышать у всех, слышать людей в Донбассе и слышать тех, кто имеет там или история так сложилась, имеет определенные интересы. І ось головний перемовник Зеленського жорстко розчарувався в тих, хто має на Донбасі, за його словами, інтерес. Що тут скажеш? Круто. Ні, круто, дуже круто. Может, меня даже наградят. Посмертно. Таку дивовижну гнучкість, напрацьовану роками важких тренувань, дехто називає дипломатично, вмінням вчасно переорієнтувати непохитну позицію. І дехто перевзувається вже в повітрі. Зробити повний оберт в повітрі так, щоб в процесі перевзування не залишити по собі поганий спомин і гарне взуття. Та далі не брести узбіччям великої політики, бо соняш.
Справді, може не кожен. Втім, Леонідові Макаровичу не звикати до необхідності переступати через менш гнучких однодумців на кшталт бідолашного дідуся подруги Єрмака Маші Фокін. Щоб йти собі далі у складі тристоронньої контактної групи. Відомий кравчукознавець Геннадій Москаль свого часу охарактеризував гнучкість сивочолого хитруна не надто дипломатично, але образно, хоча дещо образливо. Кравчук агітував і за Януковича, за кого хочете. За Тимошенко, до речі. Та хто заплатить гроші? Значить, вибачаюсь, але це я культурно скажу, це й за гроші напердить у церкву. Ну для чого таких людей, значить, жадних до грошей, ставити... Я ж, спостерігаючи з висоти 5-ї колонки за черговою трансформацією політичного світогляду та образу Леоніда Макаровича, плекаю надію на те, що за отим раптовим прозрінням, яке я можу порівняти хіба що з миттєвим зціленням удаваного хворого, так от, за локальним усвідомленням своєї помилки щодо прагнень Росії до примирення, я сподіваюся на довгоочікуване каяття екс-президента ядерної держави, який задарма віддав найпотужнішу зброю в світі не кому-небудь, а заклятому ворогові України. Паперові гарантії – це такі віртуальні гарантії. А сила матеріальна – це реальні гарантії національної безпеки. Весь світ захоплюється такою зброєю, а ми його майже задарма віддали. Будапештський меморандум був підписаний 5 грудня 1994 року. І його підписав президент Кучма Леонід Данилович. Скажите, пожалуйста, когда началась агрессия России против Украины, вы не пожалели о том, что были инициатором уничтожения ядерного оружия? Нет, и сейчас не жалею. Ти лошара! Чмардяйна! Ой, ё-моё! Ну а доки Леонід Макарович не пошкодує про своє історичне і безпрецедентне рішення майже 30-річної давності, доведеться сидіти йому на 5-му місці підсумкової п'ятірки місяця від 5-ї колонки. Вліз в дерьмо. Тим паче, що невтомний перемовник, ледь дочекавшись ухвалення провладною більшістю неоднозначного закону про народовладдя, одразу висловив прагнення організувати референдум щодо питань, які напряму стосуються територіальної цілісності України. Хоча автори закону запевняли, що територіальна цілісність взагалі поза обговоренням. No, God! No, God, please, no! No! Але щойно закон ухвалили, Леонід Макарович, звично випередивши тренди, вальнув по наболілому і начебто забороненому. Питання Донбасу, Криму має бути винесено на всеукраїнський референдум. Таку ініціативу висловив голова української делегації у тристоронній контактній групі Леонід Кравчук в ефірі одного із українських телеканалів. Він підкреслив, що окупація Криму і війна на Донбасі сприймаються політичними силами України абсолютно по-різному. Має бути референдум, і так сказано, що народ за те, щоб Україна була цільною, незалежною, поверненням її територій. Ось головне питання референдуму. В натурі клас. Ну, чітко. Получається у вас, дійсно. Умієте, могете просто. У мене до Кравчука з його прагненням почути думку народу з приводу статусу Донбасу та Криму одне питання. Ні, справді. Не при Нацраді буде сказано, але що незрозуміло 87-річному дядькові на 7-й
рік війни з агресором за нашу землю. Он 8-й вже не за горами, а Кравчук досі швендяється на 5-й колонці зі своїми ідеями. Наче мало було йому першого блискучого рішення 30-річної давності. А народ має сказати ні. Это же лучшее, что могло прийти в голову человеку. Только вот один вопросик есть. Щоб не віддавати першому президентові всі номінації місяця, змушена перейти до 6-го гаранта, який синхронно з попередником і нинішнім підлеглим зробив не менш резонансну заяву. Ви, хлопці, там засранці, но всі чати ми знайдемо і вас також знайдемо. На щастя, чинний президент, на відміну від першого, розмірковував не про референдум, хоча такі ідеї в нього періодично вспливають. На виборчій дільниці ти зможеш дати відповідь на 5 важливих питань. Ні, Зеленський викликав іншу мрію. Поки що у вузькому колі найближчих однодумців, якщо вірити виключеному з цього кола колишньому однодумцю. Президент України Володимир Зеленський планує йти на другий президентський термін. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив народний депутат Гео Лерос. За його словами, Зеленський заявив про це під час святкування свого дня народження 25 січня. Як відомо, під час президентської кампанії у 2019 році Володимир Зеленський запевняв, що йде тільки на одну каденцію. Тим, хто не хоче вірити у другий термін Зеленського, чи принаймні у спробу гаранта до нього дотягнути, нагадаю, що найрезонансніші обіцянки кандидата Зеленського президент Зеленський встиг порушити. Не реальні обіцянки, а просто жарти. Так, представник президента України в Кабінеті міністрів Андрій Герус прокоментував передвиборчі обіцянки Володимира Зеленського про можливість зниження тарифів для українців. Зеленський жартував про тарифи, що вони високі. Зеленський жартував про Роттердам плюс, що це несправедливо, що це корупційна формула. І я теж так думаю. Але прямих обіцянок він дійсно не давав. Деякі обіцянки президент справді не давав, але ставив попереднику незручні запитання, на які, можливо, доведеться відповідати йому самому. Скільки особисто вам занесли з Роттердам плюс? Справу по Роттердаму плюс знову закрито прокурором. Вже вдруге закрито. Вітаю Зеленського та його генпрокурорку Венедіктову з черговою антикорупційною перемогою. Браво! Особисто я не уявляю, що Венедіктова зробила таке без його дозволу. Припустимо, Зеленський про закриття не знав, вдруге не знав. Тоді це означає, що президент некомпетентний аж настільки, що його навіть Венедіктова може обманути. Але тоді він розбереться і негайно звільнить таку-сяку генпрокурорку. Не вірите? І я не вірю. А тому принагідно нагадую про його ж питання Порошенку під час дебатів на стадіоні. Пане президенте, скільки особисто вам занесли за Роттердам плюс? Я не адвокат Порошенка, але логіка підказує, якби за справу Роттердам плюс йому щось заносили, то провадження б не закривали. А навпаки, з огляду на неупереджене ставлення Зеленського, Венедіктової та компанії до 5-го президента України. Що стосується вироку пана Порошенка, я впевнений в цьому, що їх чекає дуже багато різних пригод і різних вироків. 10 червня було повідомлено про підозру 5-му президенту України. 15 нових проваджень, які спрямовані проти 5-го президента Петра Порошенка. Стільки справ відкрила Служба безпеки України. Увидимся в 2030-м! Давай, братан! Держись там! А ще можна і треба згадати прагнення президента поселити на держдачі діточок, а не себе коханого. Після сюжету в програмі «Схеми» в Офісі президента підтвердили, Володимир Зеленський справді оселився на держдачі, де колись мешкав Віктор Ющенко. До того ж, як стати президентом, Зеленський засуджував посадовців, які користуються пільгами коштом платників податків, і збирався віддати державні резиденції під дитячі табори. Пускай в этих резиденциях
Живут детки какие-то. 3 гектари території, 2,5 тисячі квадратних метрів будинку, 4 спальні з мармуровими туалетами, басейн, сауни, кінозал, більярдна та винний льох. Я хочу сказати нашому президенту, що мені 32 і я теж не лох. Ви обіцяли зовсім інше нашим громадянам. Та й про обіцяні посадки забули хіба що найвідданіші фанати головного з сучасності. І я думаю, що восени, коли у нас з'явиться і антикорупційний суд, і генеральний прокурор, все почнеться. Все почнеться. Коли я прийшов, я думав, на другий день ми будемо всіх саджати. Всіх корупціонерів. При цьому перші наручники, які наділи на мене, всі вокруг сказали, президент не має права впливати на правоохоронні органи. Ну і зі свіжого пригадалося шанобливе ставлення Зеленського до Трампа та незрозуміла історія з тоді ще кандидатом в президенти Байденом, які трансформувалися в любов до новообраного гаранта усієї Америки та гостру образу на друга Дональда. I can see you're angry with President Trump. Maybe a little bit, huh? A little bit? This is a fraud. Це обман американського народу. До чого веде вибіркова ретроспектива нереалізованих мрій та обіцянок 6-го президента? Усього лише до 4-го місця зашкварної п'ятірки січня та до підозри, що інсайт Лероса про другий термін то швидше правда, на відміну від більшості заяв Зеленського. Потом продолжает врать. Президент Украины, который, скорее, Владимир Зеленский, который играет роль президента Украины, потому что мое личное ощущение, что в стране пока нет президента. Это человек, который играет роль президента. И он выходит и продолжает врать. Закон мужчины, все сделать, как сказал. На цій ліричній нотці перейду до іншого професіонала владної команди, очільника Служби безпеки України Баканова, в оточенні якого на перших ролях певний час перебував фанат Путіна і тепер вже офіційно оголошений в розшук підозрюваний в причетності до замаху на колегу тихий і скромний Дмитро Нескоромний. Ось фрагмент плівок, де ніби саме цей чиновник говорить з якимось владикою про Путіна. Здравия желаю. Как там? Я не прозевал Владимира Владимировича первый раз в жизни. Не, он красавчик, сила, мощь. Уверенно. Нагадаю, це говорить людина, яка була першим заступником голови Служби безпеки України в 2019 році. Отже, факт перший. Екс-заступник Баканова багато років не пропускав жодного звернення президента ворожої держави до свого народу. Вот ты гнида какая! Смотри на него! Ля ты крыса, а! З огляду на перебування Путіна при владі виходить, що років так 16-17, ну з перервою на куций термін Медведєва, український есбівець Нескоромний ловив кожне слово особи, яку пристойні лідери держав світу за один стіл із собою не садовлять. Он ебаный Владимир Путин, щоб ви поняли. Хто це? Я за один стіл з такими бандитами не сяду. Але чи справді на плівках його голос? Бо там ще кілька приголомшливих моментів. І купа запитань, чому СБУ спочатку заперечувала втечу Нескоромного, а тепер його офіційно оголосила в розшук за підозрою у замовленні вбивства генерала Наумова. І хто ж збирався провести викривальну прес-конференцію в Брюсселі? Прес-конференцію в Брюсселі, якою погрожував Нескоромний через ЗМІ, так і не відбулося. І, гадаю, вже й не відбудеться. Ну, є такий типово кадебійський прийом, відомий і Нескоромному, і його кумирові Путіну. Напустити імли диму, аби сховати в тій димовій завісі найочевидніші речі, які зможуть завдати фігурантові історії болючого удару. Я делал вещи невразумительными в течение последних 30 лет.
Після телефонних зізнань умовного нескоромного в любові до Путіна мені вже навіть історія із замахом видається не такою значущою. Ну і не тому, що не шкода потенційну жертву успішного і небідного високопосадовця СБУ Наумова. Навпаки, шкода, бо він за усіма реєстрами безхатько, без автівки. І добре, що хоч сам живий і неушкоджений. Ну і як на мене, найсумніше тут інше. Вся ця історія, гадаю, скінчиться так само, як справи про отруєння Ющенка, держзраду багатьох СБУшників з Донбасу та Криму та інші провадження проти високопосадовців СБУ. Тобто нічим. Тут навіть Баканову телефонувати не варто. І так все зрозуміло. Я позвоню Баканову по поводу этого черта. Іван Баканов – це просто людина, яка займає місце голови СБУ. Його завдання сидіти на цьому місці і щоб на кабінеті був надпис «Іван Баканов». Це просто абсолютна демонстрація того, що, на думку президента Зеленського, керувати силовою структурою може абсолютно випадкова людина з вулиці. Як керівник СБУ це пусте місце. Схоже, все буде, як у відомому сюжеті про собак, що чубляться через паркан. А приберіть огорожу і запеклі опоненти знову мирно співіснують. Їдять з однієї миски та гадять один одному, але тихцем. Показові справи то для нас із вами, а вони там собі між собою повирішують без посадок і без Баканова. З чим і вітаємо фаната Путіна нескоромного на 3-му місці ганебної п'ятірки. І співчуваємо депутату Дубінському, який забув, що добре сміється той, хто сміється останнім. І з чималим резонансом, вляпавшись в світову історію з санкціями проти себе сонцесяйного. Це міжнародне наїбалово. Багатостраждальне пташеня Сашеня вилетіло з рідної фракції. Тепер Дубінському не те, що в США дорогу закрито, а й до Ютубу не пускають. Кому-то можна, мені нельзя, видите? Оптимальний варіант є миттю спакувати валізи і до матінки Росії взяти квиток в один кінець. Були у Олександра надії на людську підтримку. Ну, тобто на підтримку конкретної людини. І вона справді конкретна. Перед тим, як вдарити собаку, дізнайся, хто її господар. Вам понятно? Или ви нікого не поняли, рамси попутали? Але зрештою Дубінський залишився сам на сам з колегами по фракції, який до всього погрожував чи то підняти рейтинг, чи то замінити своїм. Ці постні рожі надоїли. Соціологи вже відправляють партію влади ледь не на 4-те місце в країні. Я продовжую і буду продовжувати системно боротися за те, щоб зберігався і ваш рейтинг, і рейтинг партії «Слуга народу». Він так багато вже зробив для рейтингу, що промовчу. Зловтіха то гріх, звісно, але пригадуєте, з яким пафосом і шлейфом зверхності Дубінський заходив до парламенту? Пришел, получил должность, сразу всех наебал. І де воно поділося? Я с охраной вынужден ходить, чтобы меня не отпили. Все, на що він може розраховувати наразі, на підтримку підписників, до яких навіть через YouTube тепер не докричишся. І все через Байдена. Ставьте дизлайки этому старому негодяю, зашкваренному. Я пока пойду присяду к себе в машину. Here we are, we're 2 months from the election. Oh, God. Власну позицію щодо зашкварника Дубінського і його виліту з лав «Слуги народу» мав і спікер Разумков. Але так нею і не поділився. І не зовсім коректно буде висловлювати якусь позицію або в підтримку, або проти такої ініціативи. Це рішення фракції. По будь-якому іншому народному депутату воно також може підійматися, розглядатися. Що тут скажеш, справжній політик? Красиво. Тут не придерешься. З твердою позицією і вмінням чітко її донести. Ну, в этой ситуации мы просто мы уже здесь наши полномочия и все.
В українській історії такий голова Верховної Ради вже був, і п'ята колонка про нього вже згадувала. Для управления страной и эффективного осуществления режима чрезвычайного положения образовать Государственный комитет по чрезвычайному положению. Оцениваете вот сегодняшний момент? Знаете, как это ни странно, но я скажу эту сакраментальную фразу. Ведь то, что произошло, оно должно было произойти. Может быть, не в такой форме. Но на Украине у нас обстановка, как говорится, слава Богу, пока стабильная. Я бы сказал, трудовой и политический пульс жизни бьется в соответствии с той ситуацией, которая сегодня сложилась. Вміння говорити багато, нічого не сказавши, тоді й зробило голову Верховної Ради Кравчука президентом. І чи не такий шлях запланував собі Дмитро Олександрович? Добрий день. Починаємо працювати. Це пафосне відео, оприлюднене прес-службою спікера напередодні відкриття 5-ї сесії парламенту, у багатьох викликало дуже конкретні асоціації. Эй! Люди! Після того шедевра клоун Я клоун, и я этим очень горжусь. став президентом. Я хороший президент. Невже нині спікер Разумков відчув, що Гарант дав слабину і вирішив розпочати власну гру з прицілом на головне крісло країни? Якщо так, в нашій українській політиці з'явився ще один хитрий лис. Українська політика завжди нагадувала підручник із зоології. Білочка і зайчик покохали один одного. Вона прем'єр-міністр, як корова на льду. Такого, козла не вмитого, іначе по-іншому сказати, суспільство ще не знало. Козли – це зрадники. І є барани, вівці. І нову сторінку в цей посібник нещодавно вписала викинута на смітник історії одна прогресивна соціалістка. Гиены и шакалы должны захлебываться в собственной желчи, в собственной кровавой слюне. Це так прогресивна левиця Наталія Вітренко кинулася на захист свого дитинчати, якого минулого тижня Рада вдруге прокотила повз міністерське крісло. Юрій Вітренко так і не став повноцінним міністром енергетики. У Верховній Раді навіть із другої спроби не знайшлося голосів за його призначення. За 204 рішення не прийнято. Що? Опять? Спершу на горіхи від Наталії Михайлівни дісталося її давній ворогині Юлії Тимошенко. Эта девочка при Паше Лазаренко и молодящаяся бабушка при Ренате Ахметовой открыто говорила, что Вітренко Юрій вор, його надо в тюрму. Звідки у нього совість 4 мільйона доларів, помножте це на курс гривні, вивезти з країни і на рахунок своєї мами в Сполучених Штатах помістити? Мне сразу начали звонить наши партийцы. Наталья Михайловна, вы где? Вы в Америке? Я мушу стати на захист пані Вітренко. Где деньги, Зин? Верни вкрадені гроші. Где деньги? Давай деньги! Деньги давай, я тебе говорю! Деньги! Юлія Володимирівна все переплутала. У мене не то на суфльорі.
Майже 8 мільйонів доларів своїй мамі надіслав інший люблячий син і газпромоборець Андрій Коболєв. Я переказав гроші мамі в Америку. Вона там живе із 2006 чи 2008 року, понад 10 років точно. А Юрій Вітренко свою премію у 5 мільйонів доларів переказав дружині у Ліхтенштейн. А на решту накупив державних облігацій. Ми 170 мільйонів даємо в одні руки, а він нам каже, я їх візьму не грошима, а облігаціями внутрішньої державної позики, щоб ще й відсотки отримати. Я є менеджером, я завжди працюю за великі гроші. Але прогресивна мама на сина не образилася і після публічного пороття Тимошенко підняла руку на святе. Все телеканалы в их руках. Со всех телеканалов просто с утра до вечера муссировалось имя Юрия Витренко. Наивысших высот достигла империя Медведчука. Медведчук – это «Газпром». Это те олигархи, которые между собой делят колоссальные доходы. Медведчук – это Фірташ, Бойко, Льовочкін. Сталося неймовірне. Володимир Зеленський закрив телеканали Медведчука. Ця новина пізнього вечора вівторка мала ефект справжньої бомби, що вибухнула абсолютно несподівано. Це маленьке політичне диво, бо ж гаряче материнське серце стало на бій не лише з «Газпромом» та Медведчуком. Ти що, з глузду з'їхав чи що? А й з тим, за що Наталія Михайлівна боролася довгі десятиліття. Для меня Украина, Россия, Беларусь – это Святая Русь. За Русь, Русь. Воістину материнська любов – страшна сила. А пані Вітренко заслуговує на друге місце мого хіт-параду зашкварників. Ну а поки міністерське крісло стоїть порожнє, в українській енергетиці справи загалом йдуть непогано. Принаймні у представників «Слуги народу» з профільного комітету та їхніх родичів. Слуга народу Сергій Нагорняк, член комітету з питань енергетики. Минулого року батько нардепа купив ось такий новенький Lexus 2020 року випуску. Його середня вартість десь 50 тисяч доларів або біля 1,5 мільйони гривень. Олександр Горобець – ще один депутат з енергетичного комітету. В останній декларації депутат зазначив, що користується кількома автомобілями, які оформлені на його маму. Але напередодні нового 2021 року вона стала власницею люксового Mercedes-Benz 2019 року, який в народі ще називають просто кубиком. Я рада, що в непростий коронавірусний рік хоч хтось зміг оновити свій автопарк. Автомобиль, товарищи, не роскошь, а средство передвижения. Ну, як то кажуть, ніже зла, ні цвяха. Але чи не хотів би Володимир Олександрович поставити своїм депутатам Вони мікроби. Вони бактерії. кілька запитань? Я задам тобі 5 важливих питань. Може, для нього вони вигадають бодай трохи переконливіші пояснення? Батьки є там свої якісь заощадження, так само, як і там, старшого брата, так само. Не зовсім буде коректно коментувати саме їхні заощадження. І до цього в них були машини не дешеві, правда? Ну, просто звідки кошти? Ну так ви порахуйте одну машину і другу, батьки дві продали, купили одну. Хто в мене батько? Подивіться, а потім буде задавати питання. А хто вас батько, розкажіть? Шукайте з відкритих джерел. Ну а поки Володимир Олександрович формулює запитання, нагадаю йому стару і грубувату кварталівську пісеньку. Насосал из госбюджета, нахватал из госпрограммы, напилил из разных фондов, из кредитов наглотал. І нагадаю лише для того, аби вкотре заявити, не всі у «Слузі народу» слизькі любителі крутих тачок. Є і прості та чесні
схематозники. Парковка автомобилей Верховной Рады. И что мы тут видим? Польская бляха, Мерседес. И в ней сидит народний. Здравствуйте, Евгений. Я купив за 2200 бляху. Якщо ти відстоюєш інтереси людей, ти маєш, в принципі, жити, як вони. Це і справді легендарний слуга народу Євген Брагар, експерт із продажу собак і оплати комунальних платежів. Якщо елітної породи, то що? То може вона його продати в будь-який момент і спокійно собі сплатити. Ясно? Ось оце собачка. Оце такий наш шарик елітний. Рік тому теледебют молодої зірки з президентської фракції обернувся повним провалом. Як атлет, який займається стрибками з жардиною і певну висоту бере, а певну висоту не бере. От я просто цю висоту не взяв. Але юний і талановитий Брагар зміг вирулити з неприємної історії в прямому сенсі цього слова. Але глобально собака, через собаку, через те, що в мене сталося це, я зв'язався з євробляхерами, почув про їхні проблеми, зміг їм допомогти. Собака мені допомогла в цьому плані створити щось після себе. Брагар так захопився євробляхівською законотворчістю, що й не помітив, як і сам скористався напівлегальною схемою. По какой схеме ввоза у вас? Давайте це секрет. Окей, секрет. А она, ну, то есть она не на вас, да, заехала? Или на вас? Давайте це секрет. Ой, кто так сможет? Никто! Никто так не может, понимаешь? Ты так сделал бы. Навіть проститутки в Україні знають, що на Lexus на литовських номерах можна і не собирати. Обиделся, что ли? Вот он, конченый у тебя Lexus. Але за кермо молоде й хитре дарування сіло в непростий час для всього євробляхівського руху. Поліція почала штрафувати водіїв авто на єврономерах. У разі першого випадку порушення закону поліція на місці виписує штраф у 8,5 тисяч гривень. Якщо порушник попадеться вдруге, покарання буде вже 17 тисяч із вилученням водійського посвідчення. Євробляхери, вони покладались на чесне слово Арсена Авакова. Відповідно, сталося так, що Арсен Аваков не дотримав свою обіцянку. У вас вижу добрые глаза, но думаю, что и у вас что-то есть не то, так же, как и у меня. І тепер штраф може прилетіти і борцеві за народне щастя, і низькі мита. Вот, блин. Долгожданная машина у Шамаича. Вот он едет, душит тут. Коробку забыл в спорт переключить. Стоп. А його спроби пропхнути черговий євробляхівський законопроект відтепер скидатимуться на прямісінький конфлікт інтересів. Я найбільше зацікавлений в тому, щоб слідство було проведено необ'єктивно і упереджено. Єдина радість для молодого депутата – на світлофор молодому водієві можна не озиратися. Нарушили там. Штраф же виписується, понятно, на чоловіка, який ввозив. Ну, в нинішній ситуації треба покладати скоріше на совість водіїв. Горіла совість, палала. А що таке совість? Вже люди втратили все, і страх, і совість. З собакою і на євроблясі Брагар заїхав прямісінько на перше місце моєї п'ятірки зашкварників місяця, з чим його і вітаю. А наостанок просто не можу не віддати належне успіхам одного міністра. Пана Шкарлета, чи Шкарлета, як правильно. Трохи більше місяця минуло з тріумфального призначення цього друга табачника. Під час голосування за міністра освіти Сергія Шкарлета кнопкодавили. Із такою заявою виступили у фракції «Голос». Пана Суркіса в залі засідання Верховної Ради не було на жодному відео. І ось вслід за Шкарлетом в освіту почали повертатися старі перевірені кадри.
Екс-регіонал та кум екс-міністра освіти Дмитра Табачника Максим Луцький переміг на виборах ректора Національного авіаційного університету. На парламентських виборах 2019 року Максим Луцький брав участь як кандидат по 222-му округу від ОПЗЖ. Я би могла згадати багато подвигів пана Луцького, але оскільки часу залишається небагато, віддаю право надати вичерпну характеристику цьому персонажу – інженерові людських душ, письменнику Андрію Куркову. Регіонал Максим Луцький пив горілку на поминках за колишнім заступником міністра освіти тільки після того, як пійло спробували його охоронці. А написав про це письменник Андрій Курков. Всі пристойні люди тихенько сиділи за пристойно накритими столами. Та раптом із запізненням з'явився молодий глава комітету з різних науково-освітніх питань з 2 охоронцями по боках. В такому ж порядку за стіл і сіли. А горілку пили тільки принесено із собою. Ще й охоронці старанно її куштували. Отведай ты из моего кубка. Зачем это? Отведай. Скільки ж пристрастей вирує в науці і освіті України, аби молодий політик боявся стати жертвою жорстокого отруєння горілкою? Аплодую колективу університету, який обрав собі керівником такого кадра. І вірю, з таким ректором майбутнє української авіації в надійних руках. Ось і все на сьогодні. Бажаю міцного, здорового сну вам і котові, якого буде важко знайти в суцільній темряві, навіть якщо він там є. Якщо деякі новини вас сьогодні засмутили, не беріть близько до серця. Ну, раптом то неперевірені качки із гострим дзьобом. Слуга народу Богдан Єременко попався на листуванні із повією. Це ідіотизм фотографувати і не розповідати людям про суть того, що відбувається. От я думаю, що у нас люди не настільки дурні, от як вважають деякі журналісти, які згодовують їм постійно неперевірені качки. Дякую за увагу. У мене все. А от прямий має для вас чимало цікавого. Тримайтеся і не перемикайтеся.